Заступник посла Данії у Миколаєві. Ми б говорили проекти, які вже тривають, їх процес, їх статус і що будемо покращувати. Розкажемо про підсумки його візиту. Обговорення майстер-плану та розвитку громади. Рада залучена в всі ключові стратегічні процеси. В Миколаєві відбулось чергове засідання експертно-громадської ради. Допомога герою. Я хотів би подякувати всім, хто долучився до організації цього матча. Розкажемо про важливу благодійну подію. Сьогодні середа, 10 квітня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Катерина Рубташ. Далі про все в деталях. У ніч на 10 квітня сили протиповітряної оборони знищили на Миколаївщині 12 безпілотників типу «Шахет». Також повідомляється про влучання ворожих БПЛА по енергетичному об'єкту у Миколаївському районі, через що були запроваджені аварійні відключення та велися роботи з відновлення. Через збиття «Шахеду» виникла пожежа на рекреаційному об'єкті в місті Очаків. Загоряння оперативно ліквідували місцеві вогнеборці. І знову ж таки, по Очакову та по акваторії Очаківської громади росіяни гатили з артилерії учора біля 10-ї ранку, а також сьогодні о 7-й ранку. Постраждалих немає, повідомила обласна військова адміністрація. Напруженою виявилася середа 10 квітня для енергетиків Миколаївщини. Зночі були відключені споживачі Баштанської, Снігурівської та Березнегуватської дільниць. До початку робочого дня вдалося відновити електроживлення майже 33,5 тисячам домоволодінь. Однак через дисбаланс у системі о 10:31 аварійно відключилося ледве не півобласті та Миколаїв повністю. Без світла залишилося майже 222 тисячі побутових та близько 17 тисяч юридичних споживачів. Завдяки зусиллям миколаївських енергетиків станом на 12-ту годину всі 178 населених пунктів, аварійно відключених від електропостачання, знову були зі світлом. Служба безпеки України запобігла спробам нелегального вивезення за межі України високотехнологічного авіаобладнання. Як повідомили в СБУ, у різних регіонах нашої держави затримано двох чоловіків, які намагалися приховано відправити за кордон українські зразки комплектуючих для бойової авіації. У Кропивницькому затримано місцевого жителя, який намагався продати до країни ЄС комплектуючі до системи наведення винищувачів МіГ-29. На Полтавщині викрито ще одного ділка, який хотів реалізувати за кордон комплектуючи до ударних гелікоптерів Мі-24 та корабельних гвинтокрилів К-27. Співробітники СБУ вчасно зреагували і затримали зловмисника під час відправлення посилки. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігурантам про підозру. Затриманим загрожує тюремне ув'язнення. Ув'язнених будуть мобілізовувати. Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроєкт про мобілізацію засуджених осіб. Про це повідомив нардеп Железняк. При цьому зазначається, що мобілізації не підлягають ті, хто вчинив злочини проти національної безпеки, засуджені за тероризм, вбивці двох або більше людей, засуджені за зґвалтування та педофілію, винуватці ДТП зі смертельним наслідком під впливом наркотиків чи алкоголю. До Миколаєва завітав заступник посла Королівства Данії в Україні Єнс Альсберг. Він зустрівся з міським головою Олександром Сінкевичем для обговорення важливих питань для нашого міста. Детальніше про це розкажемо у матеріалі. Миколаїв відвідав заступник голови місії посольства Королівства Данії в Україні Єнс Альсберг. В офісі відновлення та розвитку Миколаєва він зустрівся з міським головою Олександром Сінкевичем, де вони обговорили головні проблеми міста, а також перспективи подальшої співпраці. Ми б говорили проекти, які вже тривають, їх процес, їх статус і що будемо покращувати. Обговорили майбутні проекти, які плануємо розпочати в цьому році. І, звичайно, обговорили антикорупційну ініціативу, яку впроваджує уряд Данії на території міста Миколаєва завдяки Європейській антикорупційній ініціативі. Антикорупційна ініціатива покликана змінити систему закупівель, управлінь та створити додаткові важелі контролю. Ми це робимо для того, аби навчитися якомога краще використовувати допомогу наших партнерів, каже міський голова. Адже ця співпраця має великі перспективи. Ми продовжуємо працювати над розширенням точок води, питної води в місті Миколаєві. Також ми говорили про майбутній проєкт щодо відновлення водопостачання в місті Миколаєва і Данії як країни, яка готова співфінансувати цей проєкт. Власне, все, що стосується водоканалу, це окрема тема нашої співпраці, в тому числі і робота компанії Deloitte над ефективністю процесів в цій компанії.
Зокрема, партнери також допомагають Миколаївщині відновлюватися та розвиватися у різних сферах. Ще від початку цього року Королівство Данія обіцяло передати 21 мільйон доларів на відбудову регіону. Згідно з планами Міністерства закордонних справ України, 60% допомоги, яка надається в цивільному секторі, йде саме на потреби Миколаєва. Ці гроші вже фактично працюють у таких сферах, як гуманітарне розмінування та енергетичний сектор. Також ми зараз розглядаємо подальші можливості використання цих коштів. Також під час зустрічі сторони обговорили питання медицини та нові проєкти у цій сфері. Я дуже сподіваюся, що в цьому році ми розпочнемо такі гарні проекти в цій сфері для того, щоб в наступному році їх реалізувати. Я, як завжди, дуже дякую співпраці уряду Данії і посольству Данії. Така співпраця сьогодні є унікальною в Україні, і інші представники інших країн приїжджають до нас, щоб зрозуміти, як це працює, щоб копіювати цей принцип на співпрацю з іншими містами і регіонами. Тому дякую нашим партнерам. Це завдяки їх крутій допомозі і завдяки важливій і великій увазі до міста Миколаєва. Канцелярія посольства Данії у Миколаєві, яку відкрили 26 січня цього року, є одним з доказів серйозних намірів щодо партнерства, каже Єнс Альсберг. До того ж, це важливий інструмент роботи з місцевою владою для відбудови міста у різних напрямках. Катерина Рупташ, Роман Базик, Віталій Мехеда. Новини на телеканалі Март. Нагадуємо, просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт ТРК «Март ТІВІ». Семеро порушників намагалися потрапити до Молдови, але рух невідомих осіб у бік сусідньої країни виявили одеські прикордонники. П'ятьох чоловіків затримали одразу. Ще двоє змінили свій маршрут, щоб відволікти увагу. Їх згодом знайшов службовий собака. Всі семеро слідували вказівкам адміна телеграм-каналу. За маршрут кожен мав сплатити по 80 тисяч гривень. На порушників складено адмінпротоколи. Справи скеровано до суду. Розробка майстер-плану та стратегія розвитку міської громади до 2027 року. Саме ці питання стали ключовими в порядку денному чергового засідання експертно-громадської ради виконавчого комітету Миколаївської міськради. Її експерти беруть участь в роботі над усіма стратегічно важливими для міста проєктами. Більше про нагальні питання, котрі обговорювалися на засіданні ради, знає мій колега Сергій Лисюк. В Миколаєві відбулося чергове засідання експертно-громадської ради виконкому. Представники різних галузей суспільного життя міста обговорили поточні проєкти, які знаходяться в розробці, та взаємодію з міською владою. Миколаїв, він є певним чином унікальним містом в Україні, бо в нас збудована ціла екосистема громадських рад, де в нас є експертна громадська рада, де в нас працюють галузеві ради. Тому з самого початку роботи над усіма стратегічними документами до цієї роботи підключаються експерти, які є учасниками експертно-громадської ради. І ці процеси, вони достатньо налагоджені, тому бачимо, що фактично більшість пропозицій, вони включені. Одним з найголовніших питань порядку денного стало обговорення процесу розробки майстер-плану Миколаєва, сукупності архітектурних рішень, котрі передбачають відбудову і реновацію міста. Це як додав один компонент, такий дуже важливий, житлова політика на рівні міста. Це програма комплексного відновлення, про яку розкажу пізніше, план відновлення, інфраструктурні різноманітні проекти, інвестиційні проекти для економічного розвитку і пілотні проекти, щоб вирішувати соціально-економічні проблеми, а також м'які проекти. Все це поєднується нашою спільною роботою з вами і у 22-му році, і у 23-му, і зараз це відбувається. Це проходить з залученням громадськості і наших міжнародних партнерів. Обговорили експерти і стратегію розвитку Миколаївської міської територіальної громади на період до 2027 року. На кожному з етапів було розроблено опитувальники, які надавали нам відповіді на ті питання, які мають бути включені до стратегії. Зокрема, опитування проводилось за фокус-групами, зокрема, це молодь, бізнес, люди поважного віку і загальна була для всіх мешканців міста Миколаєва. Також окремо ми проводили фокус-групи з тими категоріями мешканців, які не активно брали участь в опитуванні, для того, щоб їх думка була врахована в проєкті стратегії.
Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич зазначив, діяльність Ради є потужним інструментом. Вона не лише дозволяє громадськості напряму приймати участь в політичному житті міста, але й забезпечує прозорість діяльності влади. Ми з вами казали про те, що якщо у вас є якісь ідеї, давайте їх трансформувати в документи, в рішення виконкому, в рішення сесії, просувати їх в депутатському корпусі і приймати ці рішення на сесії, щоб вони ставали документами на рівні нашої громади. Це створення нового інструменту, який буде результат роботи цього інструменту, вже залежить, знову ж таки, від вас. Тому все на час, цим всім потрібно займатися. Дякую, колеги, за вашу участь в цьому. Працюйте, як то кажуть, заставляйте владу працювати, бо по великому рахунку ви є влада. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март». Комітет з питань державного будівництва Верховної Ради підтримав рішення щодо перейменування міста Первомайська в Ольвіополь. З 21 присутнього «за» проголосували 15 членів комітету. Нагадаємо, в липні минулого року в Первомайську провели громадське обговорення щодо перейменування. Містянам запропонували обрати назву з 5 варіантів – Ольвіополь, Богопіль, Голта, Ольвія або Першотравенськ. Саме за варіант назви Ольвіополь проголосувала більшість мешканців міста. Однак з цього приводу було зауваження Інституту національної пам'яті. На думку його експертів, така назва пов'язана з реалізацією російської імперської політики. Остаточне рішення щодо перейменування Первомайська тепер має ухвалити Верховна Рада України. 9 квітня у Миколаєві відбувся благодійний футбольний матч на підтримку тренера Андрія Жовжаренка, який, захищаючи Україну, отримав важке поранення та потребує протезування. Хто став ініціатором матчу, які команди грали і які результати благодійного заходу – дивіться у репортажі. Відомий миколаївський футболіст та тренер Андрій Жовжаренко після початку повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. Захищаючи країну під час запеклих боїв на одній з найгарячіших ділянок фронту, Андрій Жовжаренко отримав тяжке поранення, в результаті чого йому була ампутована нижня кінцівка. 9 квітня миколаївська футбольна спільнота та міська влада разом провели благодійний матч, аби підтримати героя. Сьогодні в незламному місті Миколаєві відбувається матч, метою якого є збір коштів для протезування одного з тренерів миколаївських шкіл Андрія Жовжаренко. Дуже символічно, що він хоче повернутися у професію і, як сам незламний Миколаїв, протистоїть навалі і відновлюється після великої проблеми зі здоров'ям. Я хотів би подякувати всім, хто долучився до організації цього матча. Особливо хотів би відмітити обласну федерацію футболу і голову Олександра Пасічного. Одразу після звістки про поранення Андрія Жовжаренка голова Асоціації футболу Миколаївської області, народний депутат України Олександр Пасічний зі своєю командою та друзями футбольного тренера почали робити усе можливе, аби надати усе необхідне у реабілітації та відновленні. Ми вже опікуємося цим питанням вже достатньо декілька місяців. Зараз в нього закінчилось в Одесі. Перший етап лікування і реабілітації, зараз він буде відновлюватися в місті Миколаєві, вже домовилися протезування. Ми всі разом, я впевнений, повернемо нашого героя до своєї роботи улюбленої, до дітей, до виховання наших дітей, бо спорт – це здоров'я, а він дуже був і гарний футболіст, і гарний тренер, і ще може багато передати нашим дітям. В день перед початком благодійного матчу, у якому зіграли команда Сил оборони України та команда «Спортивна спільнота Миколаївщини», відбулася невеличка церемонія відкриття, на якій були присутні друзі Андрія та ті, хто допомагав у проведенні матчу. Олександр Береза, Микола Пихтін, Володимир Косе та багато інших. Підтримали Андрія Жовжаренка і представники обласної влади. Увага до бійців і шана за той внесок, який вони зробили. Мусимо усвідомлювати, яку ціну платить кожен військовослужбовець для того, щоб ми з вами впевнено відчували там в майбутньому. Не дивлячись на благодійний зміст, це був справжній футбольний поєдинок. На поле команди виводили діти, як це і буває під час офіційних матчів. Але вихованці наших футбольних спортивних шкіл ще й отримали подарунки на згадку про це дійство та можливість поспостерігати за майстерністю футбольних зірок, які вийшли у складі команди спортивної спільноти. Футболісти, які в різні часи дарували найкращі емоції миколаївським вболівальникам. Овік Галстян, Володимир Пономаренко, Артур Якушев, інші гравці, що неодноразово грали як разом, так і проти Андрія Жовжаренко. Але усі вони, відзначаючи професійні навички, першочергово підкреслюють його людські якості. Ну це як футболіст, це мозок, ум команди був. І він міг за секунди таку передачу віддати,
що ніхто навіть не розумів, що трапилося. Ну, в биту дуже порядна людина, ну, чоловічі з великої літери. Організатори вдячні команді Сил оборони України та її керівництву за те, що долучились до проведення благодійного заходу. І що стосується футбольної складової, саме ця команда у підсумку перемогла з рахунком 7-5. Але головним в цей день було те, що Андрій Жавжаренко відчув підтримку своїх друзів Миколаєва і тих, хто і надалі готовий з великою вдячністю за його героїзм працювати поруч заради майбутнього України. Сьогодні запропонувала йому після реабілітації, ми йому надаємо часи, і він буде працювати в дитячій юнацькій спортивній школі з футболу. Або це буде десь США-5, де раніше він працював, і де особисто я з ним і познайомилася, або це буде спеціалізована дитячка юнацька спортивна школа з футболу. Але ми його чекаємо на тренерському полі, тренерській посаді з дітьми, тому що він дійсно гарний тренер, дитячий тренер і гарна людина. Підсумуємо. Загальна мета збору – 800 тисяч гривень. На момент початку заходу було відомо, що завдяки небайдужим людям вже зібрано 600 тисяч. Плюс кошти, які зібрали під час матчу, а це 40 тисяч. Отже, залишилось зовсім небагато. Закликаємо і вас допомогти герою, який, ми впевнені, повернеться до тренерської діяльності. Та під його керівництвом засяє ще не одна футбольна зірка Миколаєва, якою був, є і буде футболіст, тренер та захисник України Андрій Жавжаренко. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Зірковий десант у Миколаєві. Цього разу концерт «Просто небо» для незламних миколаївців та херсонців влаштували актори студії «Квартал 95», «Монатік» та «Роксолана». Традиційно артисти виступали на підтримку захисників та захисниць України, членів їхніх родин, а також представників правоохоронних органів, ДСНС, ветеранів та волонтерів. Вони кожного дня боронять Україну та рятують найцінніше – людей. Глядачі підтримали артистів своєю нестримною енергією, яка заполонила весь простір літнього майданчику ДОФУ. По завершенню концерту актор «Кварталу 95» Євген Кошовий вручив військовослужбовцю з Херсонщини прапор нової каховки з особистим підписом президента України Володимира Зеленського. Захід організовано за підтримки обласної військової адміністрації. Наостанок про погоду у четвер, 11 квітня. У Миколаєві очікується ясна погода, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 28 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 59%. Дякуємо, що залишаєтеся з «Мартом». Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.